Протягом 2 місяців на Закарпатті зафіксували вже 11 випадків укусів змій. У селі Нижній Студени на Міжгірщині 45-річного чоловіка під час роботи на власному подвір'ї вкусила змія. Змія вкусила 8-річну дівчину та її бабусю, які збирали ягоди у лісі неподалік села Жорнава на Великоберезнянщині. Також є випадки укусів плазунів у Тячівському, Рахівському, Хуському та Ужгородському районах. Фахівці зазначають, що у регіоні з отруйних змій є лише гадюка, а укуси решти інших плазунів не становлять загрози людині. У нас не так багато різних змій, передусім це все вужові, вуж звичайний, вуж водяний, сюди ж ми відносимо мідянку. Мідянку часто вважають отруйною змією, хоча це не отруйна змія. Вона може себе часом агресивно поводити і декому вважається, що вона подібна на гадюку. Але насправді це вид, який належить до вужових. І вона може вкусити, але її укус не є якимось небезпечним для здоров'я людини. Зустріти непрохану гостю можна будь-де – біля річки, в місцях відпочинку, у парку чи навіть вдома, на городі. Хоча укус гадюки для дорослої людини, як правило, не смертельний, однак нейротоксини, що є в отруті, діють на серцево-судинну систему. Бажано бути уважним і не вбивати змій, вони не є шкідливими, вони не є отруйними. Навіть укус гадюки звичайної далеко не завжди призводить до смерті. Все залежить, куди вона вкусила. Після укусу змії необхідно якомога швидше звернутися за допомогою до медиків, адже укус змії може мати серйозні наслідки у людей похилого віку, осіб зі зниженим імунітетом та у дітей. Треба знати і дітям, і дорослим, що якщо йти в ліс, якраз коло тих небезпечних місць, то вони мають йти з палицями, мають мати таку одежу, так, трошки захищену від того, від укусів. І може бути то чоботи, нелегкі, не в сандалях йти у ліс якраз. І брати з собою палицю, як правило, говорити, шародіти. І якщо хоче десь щось брати, якісь або ягоди, або гриб, то більше всього треба шародіти перед тим, як нахилятися і брати ту чи іншу рослину. Після укусу змії необхідно одразу звернутися до медичної установи, аби лікарі оглянули потерпілого та за потреби ввели сироватку проти отрути. Загально такі симптоми для організму. Значить, це можуть бути прояви з боку центральної нервової системи, з боку крові, з боку різних органів і систем. Ну, отрута може впливати так, що значить, починаються нудоти, починаються блювоти, починається головокружіння, починається головний біль, загальне погане самопочуття, далі можуть бути зміни з боку мови і так далі. Варто зазначити, що з моменту укусу до моменту клінічних проявів симптомів проходить від 20 до 40 хвилин. Тож будьте обережними і пам'ятайте, що змії – це частина живої природи. Їх активність час від часу підвищується, тому варто бути обачними під час прогулянок.